Розповідайте. Наша команда – це команда традиційної маланки села Чагор. Ми вирішили зробити таку маланку, щоб возобновити забуті, втрачені традиції. Повинен бути циган, дід, жит, баба. А на даний момент наша маланка, вона технічно більш розвинулась, але наші автентичність забули. Тому ми вирішили зробити таке приємне собі, людям і гостям нашої маланки. Ага. А ще скажіть, відколи ви маланкуєте? Відколи? Так. Років 12. Цікаве, дуже цікаве питання. Ну, років 14 точно. А брали участь в цих конкурсах, які були в Чернівцях, там чи в районі? Аврора, Сказочна Русь, Катюша, коміки, що там ще раз, пожежники. Ну, кожен рік ми відстрілювали як найкраще. Ну, наш успіх, напевно, найкраще був це Аврора і Сказочна Русь. Тогорічна, позаторічна. І так кожен з року рік продовжуємо або щось нове, а як немає варіантів, так цього року рішили возобновити забуті старі традиції. Кожен рік підтримуємо нашу маланку, щоб вона не залишалась поза увагою, щоб ми завжди помнилися в наші братні, так передівалися, робили саме народні маски і так далі. Це все веселили людей. Ось так, щоб не було скучно. Бо на даний момент наша вся молодь вирішила просто закрити собі вдома коло комп'ютера і сидіти гриватися в екран, бо це набагато легше, ніж ходити з поясом, який важить там 10 і більше кілограм. Просто-напросто. І потрібно відроджувати традиції, не забувати їх підтримувати. Таким способом їх підтримувати.